У Києві цього тижня запрацювала ізраїльська система раннього попередження про загрозу з ракетних ударів. Нове обладнання визначає ракети усіх типів та об'єкти, куди вони потенційно можуть влучити. І надсилає повідомлення про небезпеку на стільникові телефони громадян, що перебувають в районі небезпеки. Система також розраховує, скільки часу мають люди у таких зонах на пошук укриттів. За словами посла України в Ізраїлі Євгена Корнійчука, після вдалих випробувань у Києві ця система може бути масштабована на усі великі міста України. Тобто сама по собі така система представляє розумний хаб, по суті, який збирає інформацію з радарів систем ППО і, отримавши дані, підраховує, куди, ймовірно, цілиться ворог, в які райони, коли і куди приблизно буде удар. Відповідно до цього варогідно формується сигнал, СМС чи щось, варогідно всього СМС, формується сигнал з попередженням про небезпеку, реальну небезпеку. І якщо люди знаходяться в цих районах і мають включеними мобільні телефони, то вони ці сигнали отримують. Відповідно, через оті от станції мобільного зв'язку, які там розташовані. Тобто, це так, нічого такого, може, кардинально нового технологічного немає, але це система така досить зручна. Це дуже похоже, наприклад, на те, що використовується для наших доріг автомобільних.